Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. On se kraще, тому що Бог достоин кращої слави, брати і сестри. Ми часто так робимо по звичаю, але мені нагадується місце писання, що каже Давид: "Я зрадів, коли мені сказали: ходім у дім Божий". І далі наступна фраза каже, що ось ноги наші стоять. Брати і сестри, наші ноги сьогодні стоять у дворах Господніх. І це є благословенне місце, це є благословенне місце. І кожен з нас є благословений тим, що ми маємо цей жереб, ми маємо цей вибір, що Господь дав для кожного з нас, щоб стояти в Домі Господньому. Давайте ми помолимось від щирого серця, воздамо славу нашому Богу і прикличемо Його ім'я. Попросимо, щоб Він серед нас був видимий. Знаєте, дуже важливо є, щоб ми перші були настроєні, щоб нашою свідомістю визнавати Божу присутність. Ми не просто йдемо, щоб звичай якийсь провести або дань комусь віддати. Ми для того, щоб бути в присутності, щоб ми усвідомлювали, по-англійськи realize, так, що Бог є на тому місці. І коли пророк Ісаї усвідомив, realize, хто є Бог, він сказав, що горе мені, тому що він бачив себе таким. Це є наслідок відкриття Божого, переживання дітей Божих, Божої присутності. І той самий Бог, котрий був колись, кого бачив, споглядав в храмі пророк Ісаія, той самий Бог є сьогодні на тому місці, брати і сестри. І давайте будемо дивитися на нього, давайте будемо споглядати, давайте будемо наш духовний зір, по-російськи, напрягати, або заставляти себе бачити, або прикладати зусилля, щоб бачити нашого Господа. І коли ми побачимо, коли ми з'єднаємося з ним, то ми підемо в цьому місці збагаченими. Ми підемо під час зібрання, ми відчуємо, що ми на правильному місці, що ми на найкращому місці, де ми могли би бути. Знаєте, багато місць, де людина може проводити своє життя, де можна справді розтрачувати своє життя. Але коли ми в Домі Божому, ми зберігаємо свої дні. Ми вкладаємо вічність. Ми в спільності з нашим Богом. Він в спільності з нами. Як сказав Христос, що я вселюся в вас і буду ходити в вас. Так? І Він це те, що Він робить. Ви в мені, а я в вас, каже Господь до учнів своїх. І це Його обітниця. Це є Його Слово Святе, на котрому ми базуємо нашу віру. Тому давайте, відкинувши всяку думку, яка заважає нам, давайте від щирого серця помолимося і закличемо ім'я Господнє. Будемо молитися. Господи наш Ісусе, прославляємо ім'я Твоє, Господь, і величаємо Тебе. Вдячні Тобі, Господь, за кожний день, за кожну можливість, Господи наш, стояти у дворах Твоїх. Ми знаємо, Господь, Слово Твоє навчає для нас, що це є найбільше багатство. І немає кращого місця, де ми хотіли би бути, як тільки в Домі Твоєму, Боже, жити за Словом Твоїм, бути в Тобі, Господи, і що Ти перебував в нас, наш Ісус. Благослови нас, Господи, щоб всяка думка наша була направлена, сконцентрована на Тобі, Господь, що ми гнали всі інші думки, Господь, що ми складали, Господи, отой вінець, той вінок хвали для Тебе, Ісус, кожен з нас окремо, Боже наш, що ми складали, Господи Ісусе, кожен зокрема, свою частинку вкладаючи, ми складали той вінок, букет слави для Тебе, Ісус. Господи, кожен принос, кожен з нас, Господь, буде суміруватись, і Те все буде славити Твоє святе ім'я, наш Ісус. Благослови нас, прошу Тебе, Ісус. Благослови і прийми нашу молитву, прийми наші славословлення, прийми наші співи, котрі ми заносимо до Тебе. Ти, Господь, благословений повіки, слава Тобі, честь, подяка. Хай буде ім'я Твоє прославлене серед нас, наш Бог. Отець, Син, Дух Святий, навіки. Amen. Praise God, brothers and sisters. Today I'm going to read from Romans chapter 12, verses 1 through 2. Сьогодні будемо читати від Римлян 12 розділ з 1 та 2 віршів. Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind.
Then you will be able to test and approve what God's will is, His good and pleasing and perfect will. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться від нової вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. You know, many years ago, Jesus died for us on that cross and took our sins with Him. Бачите, Ісус Христос багато років назад віддав своє життя за нас, і Він прибив на хресті гріхи наші. And now today we have the chance to believe in Him. І сьогодні ми маємо можливість вірити в Нього. We have the chance to let Him into our hearts. Ми маємо можливість дозволити Йому війти в наше серце. And to keep Him in there. І щоб Він там проживав. For the Bible says that when we believe in Him, then we will be a new creation. І Біблія говорить, якщо ми повіримо в Нього, ми будемо новим творінням. The old has passed and the new has come. Старе пройшло і нове. But how do we live for Him? І як ми живемо для Нього? As it was said earlier today, we're supposed to love and serve each other. І як говорилося вже раніше, ми повинні служити і любити один одного. In John chapter 13, Jesus washes His disciples' feet. У Івана 13 розділі Ісус омиває учням своїм ноги. The most powerful being in the universe. Найбільш могутня особа у Всесвіті. The one who created all. Той, хто створив усе. Took the time to serve His disciple. Він взяв час для того, щоб послужити своїм учням. He took the time to be with His follower. Він затратив час для того, щоб провести його із своїми послідовниками. When God comes into our hearts, we have to have that same attitude. І коли Бог приходить в наше серце, у нас повинно бути те ж саме відношення. Everywhere we go, we need to have the love of God. Куди б ми не пішли, нам потрібно проявляти любов Божу. I pray that wherever we go, people will see that Jesus lives in us. І я молюся про те, щоб куди б ми не йшли, люди бачили, що Ісус живе у нас. When people notice this, they'll be curious. Коли люди зауважать це, їх це заінтересує. They'll want to know what we have. Вони захочуть знати, що у нас таке є. When God overfills our cup, коли Бог наповняє нашу чашу, we just need to have this urge to overfill others. Нам потрібно мати це бажання, щоб наповняти інших. Let's praise our God. Давайте поклонимося нашому Богу. Твоя любов небо, яка сушима.
us come to this place, Jesus. Thank you for protecting us, Jesus. We give our lives to you, Jesus, that we may go out and bring other people to you. Hallelujah. We pray that you overflow our cup, Jesus, so that other people will see you in us. Bless the rest of this service, dear God, those who will preach their sermons, dear God, who will preach your word, Jesus. Those who will praise your name, your holy name. Котрі будуть в школу свою. Знаєте, тепер вони, як діти виростають, як всі діти виростають, вони дістають, а вони збирають інформацію про Бога. Але наша молитва, щоб вони знали Бога особисто, щоб вони знали Його на особистому рівні, щоб Бог війшов в серця їх. І знаєте, це бажання кожного з нас, так само і тих матерів, котрі приносили дітей до Христа, щоб Він доторкнувся до них. І це наше бажання, щоб Бог торкався дітей наших, щоб вони присвятили життя для Нього, щоб вони шукали Його все своє життя, як то сказано в Писанні, щоб Бог створив весь рід людський, щоб вони шукали Його. Щоб вони шукали Його, чи не знайдуть, тому що Він недалеко від кожного з нас. Давайте ми призовемо ім'я Господнє, щоб Бог благословив їх, щоб Божа рука була на них в ім'я Боже. Давайте принесемо цю молитву. Господь наш і Боже наш, ми перед Тобою стоїмо, Господь, і ми не собі, ми разом з дітьми, Господь, з сім'ями нашими, ми стоїмо перед Тобою, як колись народ із Єгипту виходив, так само Ти нас викликав із світу цього, щоб ми були окремо, щоб ми йшли за Тобою, і, Господи, по слідам Твоїм. Тому, Господи, навчай наших дітей, Господь, даруй їм пізнання, Господи, Тебе. Самий відкривається, так як Ти обіцяв, що я відкриюсь йому сам. О, Господь, благослови їх пізнавати Тебе, благослови їх вчителів, і нехай Дух Твій провадить їх для пізнання кращого щодня, щонеділі, Господь, щоб ім'я Твоє було звеличено у житті кожного з нас. Від Твоєї ім'я ми молимось. Amen. Praise God. Слава Богу. God is good. Бог є добрий. I'm happy to be in God's house tonight. Я радий, що я можу бути у Домі Божому сьогодні вечором. God can speak through things that we sometimes ignore. Господь може промовляти через речі, які ми часто ігноруємо. I enjoyed that chorus tonight. I'm returning to the heart of worship. Я насолоджувався тим приспівом, який говорить, що я повертаюся до серця поклоніння. That is powerful. І це є сильно. Forgive me, Lord, for what I've made out of it, something like that, right? Господи, прости, що я дещо придумав із цього. When it's all about you. Тому що все є, ти є усе, центр усього. I was thinking, wouldn't this be interesting if we did this? І я подумав, чи це не було б інтересно, якби ми це зробили? Have everybody write down what you made of something when it was all about Jesus. Якби ми кожен із нас написав на листочку, що ми зробили в той час, коли все є лише Ісус. And as a preacher, I applied it to myself right away. І будучи проповідником, я застосовую усе це до самого себе. For a while I was looking for a spiritual corner to hide in. For a while I was looking for a spiritual corner to hide, someplace to hide. Напротязі довгого часу я шукав за духовним кутком, де би я міг сховатися. All these good things that we do and are supposed to do. Усі ці речі, які ми робимо і які ми повинні робити. Bible says something about if you rule as an elder, rule with diligence or something like that. І Біблія говорить, якщо ти є старшим і керуєш, то роби це із
усією відповідальністю. If you're too diligent, you've ruined it. Якщо ти дуже старанний, прикладаєш свої зусилля, ти можеш перестаратися. As a preacher, I applied it to myself. І будучи проповідником, я застосовую це до себе. I asked myself this question. Я запитую себе. What have you made of preaching? Що ти досягнув проповідуючи? What have you made of teaching the word of God? Що ти, чого ти досягнув, проповідуючи Слово Боже? When it's all about Him. Тоді, коли усе є Ісус. Some wise preacher said many years ago, деякий мудрий проповідник сказав багато років назад, the text you choose when you preach is not very important. Текст, який ти вибираєш для своєї проповіді, не є дуже важливий. But if you don't come to Jesus in that sermon, you have missed it. Але якщо ти не прийшов до Ісуса, не показав Ісуса у цьому місці, усе надаремно. It's good to sing in the choir. Добре співати у хорі. But if singing in the choir becomes something very, very important to you, але коли спів у хорі стає чимось дуже-дуже важливим для тебе, perhaps I should say becomes too important to you, якщо це є занадто важливим для тебе, Jesus is not there. Ісуса там немає. Wow. Wow. You all know what wow means? Ви всі знаєте, що wow означає. You don't need an interpretation for wow. Я думаю, що не потрібно перекладу для wow. Does everybody have a study sheet who desires one? Чи усі мають наші листочки по вивченню, усі, хто би бажав би мати їх? The text is John 7:37 through 39. І текст нашого розбору сьогодні Івана 7:37-39. And after that chorus, I'm happy to repeat the title of the study is The Invitations of Jesus or Christ. І після ось цього проспівного, я радий об'явити тему нашого сьогоднішнього розбору, яка називається Христові запрошення. Let me read the text in English, and then the brother can do what he wants to do after that. Давайте ми прочитаємо спочатку текст нашого писання на англійській мові і пізніше перекладемо. On the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, If anyone thirsts, let him come to me and drink. He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. But this he spake concerning the Spirit, whom those believing in him would receive. For the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли хто прагне з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Бо було ще Духа, бо не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Now there's a two-letter word in verse 37, which is very important. Є два слово із двох букв у 37-му вірші, яке є дуже важливе. At least it has two letters in English. I don't know what it is. По крайній мірі, воно це слово має дві букви на англійській мові. The word, of course, is if. І на українській мові це слово має чотири літери. Це слово якщо. Pardon? That's four letters in Ukrainian. Four letters in Ukrainian. Okay. If. Якщо. It means something has to exist to make this true. Означає, що щось мусить існувати, якась умова мусить виконатися перед ось цим визначенням. You see, Jesus here was giving an invitation. Бачите, Ісус давав ось тут запрошення. He said, "Let him come to me, anyone. Let him come to me and drink." І він говорить, то нехай приходить до мене і п'є. But he knew that only sick people look for a doctor. Але він знав, що лише хворі потребують лікаря. And sad to say, that's true of Christians. І дуже сумно визнати, що це є правдою серед християн.
In spite of all the sermons and teaching they have heard throughout many, many years, незалежно від того, що християни на протязі багатьох років слухали багато-багато проповідей, in some places the attitude is this. І бувають місця, коли ось яким є відношення. Oh, that doesn't mean me. О, це не воно не означає, воно не має відношення до мене. Someone came up with a very interesting figure of speech for this. Дехто використав ось таку переносну мову. He used a shovel. Використали лопату. We know what a shovel is in upstate New York because when the snow comes, we got to do a lot of shoveling. Ми усі знаємо у штаті Нью-Йорк, що таке лопата, тому що нам потрібно відкидати сніг. So somebody got the bright idea of saying some Christians are shovel Christians. І хтось правильно підкреслив, що деякі християни, вони є подібні до християн, які лопати, християн лопати. So here's a shovel Christian sitting in row, say, 10 out of 25 rows. One shovel Christian sitting in row 10. Ось що відбувається, коли лопата християнин сидить на 10-му ряді. And he has his shovel ready. І він має свою лопату приготовлену. And when the preacher says something, і коли проповідник дещо сказав, that he doesn't like or doesn't want to admit, що йому не подобається або він не хоче визнати, he takes his shovel and throws it out to the side where there's somebody, he says, that person needs this, so he shovels it over there. Він бере ось цю лопату і перекидає, він каже, ось ця людина сидить там, якій це потрібно, він просто перекидається. That shovel's liable to wear out without him getting anything from God. І ця лопата, вона мішає йому отримати дещо від Бога. You see, it produces no result if we come to Jesus without being thirsty for something. Бачите, немає ніякого результату, коли ви приходите до Ісуса, перед Ісуса, і у вас немає спраги для чого, до чогось. You know, I was thinking about the Sermon on the Mount a couple of days this past week. Бачите, на протязі останнього тижня, декілька днів, я роздумував про нагірною проповіддю Ісуса. And I remember a preacher who followed me, about two, he's second or third one after me, where I resigned from Pentecostal Christian Assembly. І я пригадав одного із братів, коли який був за мною, ніс служіння після того, коли я пішов на пенсію. And I don't want anybody here to get offended about this. Я не хотів би когось образити цим. Just hear me out. Просто послухайте мене. He gave a long big series on the Sermon on the Mount. Він провів або проповідував велику довгу серію проповідей на тему проповіді нагорної проповіді. That's Matthew 5, 6 and 7. Це Матвія 5, 6 та 7. And there are parts in other gospels too. І у інших Євангеліях також є частини цієї проповіді. And he, as many others, probably know a lot more about the Bible than I do. І він, напевно, що можливо, як інші, знав набагато більше, можливо, як я знаю із Біблії. Saying that this was the greatest sermon that Jesus ever preached. Він сказав, що це була найкраща із проповідей, котрий Ісус коли-небудь проповідував. And I looked at the sermon and I studied it. Я подивився, розглянув ось цю проповідь і я дослідив її. And something was not setting right there. І щось не сходилося там. I said to myself, if I were alive at that time and Jesus was preaching this. І я сказав сам до себе, якби я жив у цей час і Ісус проповідував ось це, I wouldn't get saved. Я би не спасся. I would be looking for a place to run away and hide from God. Я би тікав і шукав місця, де би сховатися від Бога. So one day I had the courage to say to the pastor, just a normal conversation, had the series, all big sermon on it. І після того, коли я, після цієї ось серії проповідей, я мав відвагу говорити із цим проповідником, пастором. You see, a sermon like that, бачите, ось така проповідь is like telling something you practically have to be perfect to be a Christian. Ти мусиш бути практично досконалим
бути християнином. It speaks about the kingdom of God or the kingdom of heaven. Говориться про царство Боже, царство небесне. And I said to myself, я сказав сам до себе, there's no explanation of how to get saved in those chapters. У цих розділах немає пояснення, як бути спасеним. You still love me? Ви ще любите мене? And I kept searching here and there and looking, and all these years I said, no, this can't be the greatest sermon Jesus ever preached. Я дивився там і там, і я говорив до себе, що ні, це не може бути найкращою проповіддю, яку проповідував Ісус. If you want somebody to get saved, you never tell them to observe everything in Matthew 5, 6, and 7. You missed the boat. Якщо ви хочете, щоб хтось спасся, ви ніколи не наголошуєте на тому, що сказано у Матфія 5, 6, 7. You have put a big sign in front of that person. Ви ставите просто великого знака перед цією людиною. You can't do it. Ти не можеш цього зробити. Now, if that's the purpose of the sermon, якщо це є ціль цієї проповіді, but here's the fact. Ось факт. All right, go ahead. Question. Does it tell what the narrow way is? Чи пояснюється, що є вузькою дорогою? No, but it tells that there's two ways, and a lot of people go this way, and the last people go this way, and this way is eternal life, and another way. What I say is, it doesn't tell people how to be born again. Що я сказав, що це не пояснює або не говорить, як людина може народитися згори. You have to go to John and the sermon that Jesus gave Nicodemus to get your answer. Потрібно йти, повернутися до Івана і подивитися, що Ісус сказав до Никодема. But you will not find it in Matthew 5, 6, or 7. Але ви цього не знайдете у Матфія 5, 6. That's my point. Це моя Thank you for agreeing. Otherwise, I'd be walking out. I mean, I'd be thrown out. Я добре, що ми дійшли до згоди, інший шлях я би просто залишив. Yeah, you see, God's word is so great. God's word is so great. Боже слово є настільки сильне, велике. That I confess freely I don't understand it perfectly. І я визнаю, що я не розумію його досконало. But he did give us a mind and that can reason. Але він дарував нам розум і до певної міри. And that's why we didn't get Matthew alone. We have Mark and we have Luke and we have John. We have four gospels. І ось чому Господь дарував нам чотири Євангелії. But whenever you want to bring a person to Christ, але коли ви хочете якусь людину привести до Христа, unless you are using the Sermon on the Mount to make that person feel I need something I don't have, за виключенням, що ви хочете, щоб ця людина зрозуміла, що є щось таке, чого вона не має, ви використовуєте нагорну проповідь. So God gave us many other scriptures to show people you are a lost sinner and you need salvation, and the only way you can get salvation is to come to Christ and be born again. І Господь дарував нам дуже багато інших місць писання, які вказують на те, що ми є загублі грішники, і Господь послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб звільнити нас від гріха. It's just like I read this while I was preparing this sermon. Це подібно до того, як я прочитав під час моєї підготовки до цієї проповіді. This is for preachers or pastors and so forth. І це для проповідників, пасторів і так інше. If the sermon doesn't move you, якщо проповідь не рухає вами, it's not going to move the people when you preach it. Вона не буде торкатися, не буде рухати людьми, котрі слухають її. It's like the preacher they say who was preaching. І це подібно як проповідник, який проповідував. And somebody fell asleep. І дехто заснув. And the preacher had a bad habit. І проповідник мав недобру привичку. He would call a brother and say, "Go wake that person up, you're sleeping." Він казав, звертався до когось і казав, що піди розбуди ось цю людину, вона там спить. One time the man whose job it was to go wake up the person sleeping turned around and said, "You put him to sleep, you wake him up."
Одного разу цей чоловік, який мав роботу йти будити тих людей, він сказав, розвернувся до того проповідника і сказав, ти усипив його, ти і піде і розбуди його. If you sing, you teach, you preach, and you put people asleep, God help you. Якщо ти співаєш, проповідуєш, навчаєш людей, і люди засипають під час твоєї проповіді, Господь хай допоможе тобі. You have to have something burning within you. Ти мусиш мати щось таке, що горить всередині тебе. All right. Let's talk about three things Jesus knew before washing the disciples' feet. Давайте поговоримо про три речі, які знав Ісус перед тим, як він омив учням ноги їх. That's in John 13:3, by the way. Це записано у Івана 13:3. I like this. Мені подобається це. I like all scriptures. Мені подобається усе писання. But I like some better than others. Але мені подобаються одні краще, ніж інші. Here are three things that Jesus knew before he could put on a towel and gird himself to wash the disciples' feet. Ось три речі, які Ісус знав перед тим, коли він омив ноги своїм учням. He knew, verse 3 now, that he had, I'm reversing the order here because to me the order is a little more accurate as far as origin is concerned. Я зміню порядок трошки, але це не має значення. That he had come from God. Що він прийшов від Бога. Unless you as a Christian recognize where you came from, you'll never amount to anything as a Christian. І за виключенням, якщо ти знаєш, звідки ти прийшов, ти не можеш бути... You will never amount to anything great. А ти нічого не можеш зробити великого. If you believe you came from Sister Mary and Brother John, you didn't go far enough back. Якщо ти віриш в те, що ти походиш від сестри Марії і брата Івана, ти не зрозумів основного. Jesus knew that he had come from God. Ісус знав, що він прийшов від Бога. And the second thing was he was going back to God. Друге, він розумів, що він іде назад до Бога. Now you notice I put the word back in. I don't know if some translation has it. I don't care what the others have. But anyhow, that's the meaning of it. He was going back to God. І ось як я це написав, що він іде, незалежно від того, як інші переклади говорять, я написав тут, що він іде назад до Бога. See, here we have the origin of Jesus. Бачите, ось тут ми маємо походження Ісуса. And we have his ultimate destiny. І ми бачимо його кінцеву назначення. And the first thing mentioned in the verse is really the last thing that we need to know. І перше, що записано у цьому вірші, це останнє, що нам потрібно знати. See, the verse doesn't say there are three things and I'm giving it to you in the order of their importance. It does not say that, so you can't assume that and I can't assume that. If you want to assume that, you go west, I'll go east. Ви бачите, тут написано і в певному порядку, я подаю в іншому порядку. Якщо, можливо, ви не згідні зі мною, то мені потрібно йти на схід, а вам потрібно на захід. But here on earth, але ось тут на землі, we need to know this. Нам потрібно знати це. The Father has given all things into our hands. Отець дав усе у руки Його. Now, not in the same sense that Jesus had it. Він дарував для нас усе, він дав нам усе у руки наші, не в тому значенні, в якому Ісус це мав. We have everything within our grasp to choose to do what's right so that we could fulfill why we're here and where we're going. Усе є у нашій владі і у нашому розумінні для того, щоб ми приймали правильне рішення, розрізняли, що є добро і що є зло. I was reading about Paul's thorn in the flesh the other day, and this is dangerous for me to get into here. Paul's thorn in the flesh. Я читав одного дня, не так давно, про колючку у тілі Павла. I don't know what it says in all the translations of the world. Of course not. I'm not that smart. І я не знаю, що сказано про це у інших перекладах Біблії. Я не такий розумний же. But Paul says, there was given me a thorn in the flesh. Але Павло говорить про те, що була дана у його тіло колючка.
My question is, who gave him that thorn? І моє питання, яке цікавить мене, хто дав йому ось цю ключку? Oh, you don't like the word gave. Okay, I'll change it. О, вам не подобається слово дав, я заміню це. Who allowed him to have that thorn in his life? Хто дозволив йому мати цю ключку в його житті? Well, maybe Paul can help us out. Може, можливо, Павло допоможе нам. Because when he wanted to get rid of it, who did he go to? Тому що як він хотів звільнитися від цього, до кого він прийшов? Now, if you studied the word of God, you know that that thorn was not a sickness. Коли ви досліджуєте слово Боже, ви розумієте, що ця колючка не була хворобою. It was a messenger of Satan to buffet him. Це був посланник сатани, який бив його. A messenger of Satan. Це був посланник сатани. I think there's a verse in the Old Testament that says an evil spirit from the Lord afflicted Saul or something like that. Isn't that right? There's something about King Saul that says an evil spirit from the Lord afflicted or tormented Paul. Коли написано, говориться про Саула, говориться, що злий дух від Бога сходив на нього. So look at it any way you want to. А ви можете розглядати це як ви хочете. If God didn't take a direct action to do that, якщо Бог не проявив безпосередньої сили робити це, He allowed it to happen. Він дозволив, щоб це відбулося. So naturally Paul says, "Lord, please take this away from me." Отже, природньо Павло сказав: "Господи, забери це від мене." How many times did he ask? 3 times. Скільки разів він про це запитував? 3 рази. Now if God gave me and you an answer like that, якби Господь дарував або подав мені і вам таку відповідь, we would say, well, I'm no longer a Christian because if that's the way God treats his children, ми би сказали, що я не хочу бути більше християнином, якщо це є такий шлях, як Бог відповідає на наші. What kind of a God is he? Що це за Бог? I wouldn't do that to my children. Я би не хотів цього для моїх дітей. Boy, am I glad you're not God. О, я радий, що я не є Богом. Because when you start comparing what God would do with what you do, you're on the wrong track. Тому що коли ми починаємо порівнювати, що ми робимо і як Бог робить, ми знаходимося на неправильній дорозі. So now we're evaluating what God does, right? Тепер ми переоцінюємо, що Бог робить, правильно? Bad mistake. Погана, недобра помилка. I wouldn't treat my children like that. Я не хочу відноситись до моїх дітей. There's only one place I know they would do that, and that's over in Chicago. Це одне місце, де вони лише поводяться так, це там у Чикаго десь. Some of them found their way over here. In Syracuse area. Деякі вже перейшли сюди, переїхали сюди. And they think because they wouldn't do it to their children because they're such good parents and love them so much. І дехто ніколи не дозволить поступати так своїми дітьми, тому що вони є дуже добрі батьки і вони дуже люблять своїх дітей. Which brings me to another nice little illustration. Ось це приводить мене до однієї доброї ілюстрації. It's about eggs. Chicken eggs or bird eggs. І це є про курячі або пташині яйця. Not a chicken inside there is developed now. He's pecking on the shell. І уявіть собі, що там же це курча, воно сформоване, і воно стукає для того, щоб розбити ту шкаралупу. And some poor little girl or boy is having a fit saying, oh my, that poor chicken, it'll never get out, it's going to die. І маленька дитина, спостерігаючи за цим, думає, а починає плакати і каже: "О, маленьке курча, воно ніколи не вилізе. Let me help that chicken out of the shell." О, я хочу допомогти ось цій маленькому курчаті. Or let me help that bird out of the shell. Я хочу допомогти ось цій маленькій пташечці. So unknowingly. І не знаючи. That person foolishly breaks the shell for the creature inside. Ось ця людина бере по незнанню і розбиває ось цю шкаралупу, щоб це маленьке творіння вийшло назовні. And shortly afterwards that
little creature dies. І незадовго ось це маленьке створіння, воно помирає. Let's not, you know, second guess God. Давайте, не, давайте не будемо second guess Бога. We can't think of God in human terms like ми не можемо розуміти Бога нашим людським розумом. That little chick, that thing in the shell, they're needed to do that, and that started some other process in the body, and so it survived. If you did it for it, you broke what God put in nature as the law of that creature. Ця маленьке створіння у шкаралупі, йому потрібно розбити цю шкаралупу самому, тому що ось ця дія, вона спонукає іншим процесам у його маленькому тілі, яке допоможе пізніше у його майбутньому житті розвиватися, і це такий Божий закон. It's like some Christians say, Lord, I my cross is too big. That Christian over there has a small cross. І деякі з християн кажуть, що Господи, хрест, який у мене, він є дуже великий. Ось подивися, ось цей інший чоловік, який є поряд, він має набагато меншого хреста. How do you know how big or small that neighbor's crosses? Як ти знаєш, наскільки великий або малий хрест у людини, яка є поруч? You don't know. Ти не знаєш. You don't live with that person. Ти не живеш із цією людиною. You don't feel what that person feels. Ти не відчуваєш, що ця людина поряд відчуває. So you should never think that your cross is bigger than anybody else's cross. Poor little me, my cross is too big. Boo, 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 тобі ніколи не потрібно думати про те, що або порівнювати твій хрест із чиїмось, тому що ти не знаєш, що переживає та людина. Тобі не потрібно бурчати. You see, I'm trying to help you. Бачите, я пробую допомогти вам. So when God says, all right, you're born again now, but you got a lot of grave clothes on you like Lazarus when he came out. Бог дав вам життя, ви живі, але ви обмотані пеленами, подібно як Лазар мав обмотаний на його тілі. And we got to change your clothes. І нам потрібно змінити наш одяг. Remember, both Mary and Martha told Jesus, there's a terrible smell there now, stench, he's been dead 4 days. Пам'ятаєте, як Марія і Марта сказали Ісусові, що там він вже був у гробі 4 дні, і є недобрий запах вже походить звідти. They had the right doctrine regarding the first resurrection. Вони мають правильну доктрину по відношенні до воскресіння. But they missed it by 3 letters and 2 words. Але вони пропустили важливе у 2 словах. I am the resurrection and the life. Я є воскресіння і життя. And they kept saying, Lord, if you had been here, you never would have died. If you had been here, you never would have died. He's saying, I am. And they didn't hear I am. Вони повторювали для Ісуса, о Господи, якби ти був тут, він би не помер. Якби ти був тут, він би не помер. Але вони пропустили основне, що Ісус сказав, я є тепер воскресіння і життя. Did you ever hear an old preacher preaching here about bringing your faith to the now, present tense of God? Чи ви коли-небудь чули, як проповідник проповідував принести свою віру в тепер, в теперішнє? Hello there, час. I'm the man. Це get я. Your faith out of the past tense, the future tense, that's hope. Bring it to the present tense of God. Заберіть або перенесіть свою віру із минулого або майбутнього часу в теперішнє. Number 2, Christ offers true rest for the spiritually tired. Під пунктом 2 Христос пропонує правдивий відпочинок для тих, хто духовно втомився. Матфія 11:28. Here's the invitation of Jesus. Ось запрошення Ісуса. Come to me all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Come to me. Прийдіть до мене. Look at number 8 there. Christ was not offering rest from man's duties to work and duties to spiritual growth. Давайте подивимося під пунктом A. Христос не пропонує для людини відпочинок від його праці або від духовного зростання.
It's a very practical thing. Це є дуже практична річ. Here's the way some people think of salvation. Ось як деякі люди розуміють спасіння. But thank God no Ukrainian or Russian I ever knew thought about it this way. Але дякую Богу, що ніхто із українців або росіян вони так не розуміють. A lot of Italians think that way. Де багато італійців так розуміють. Germans. Німці. French. Французи. Spanish. Іспанці. No Ukrainians or Russians. Ні, українці і росіяни так не розуміють. Here's the way they see the sinner. Ось як вони дивляться на грішника. He's got a great big pick. Він має велику палку. He's got chains on his hands. Він має ланцюги на його руках. Ланцюги на його ногах. And he's been commanded to pick at a rock, try to break it. І він тою палкою прив'язаний до скели, і він пробує розбити її. That's before he gets saved. Це перед тим, коли він був, він є спасений. But praise God, now he got saved. Hallelujah. Слава Богу, він тепер є спасений. Now look at him in his own mind. Тепер подивіться на нього у його власному розумі. He's all washed up. Він омитий. All dressed nicely, smells good. Він дуже гарно одягнутий, дуже гарно пахне. He's in a rocking chair. І він сидить на кріслі-качалці. He's got a harp. A harp or a guitar. Він має гітару або мандолину. And he spends all day saying, "Glory be to God, hallelujah, isn't it wonderful, I'm saved now." І він цілий день сидить і співає, о, слава тобі, Боже. Uh-oh. Where did this concept of being saved come from? Звідки ось ця концепція спасеного прийшла? I know one place it didn't come from. Я знаю одне місце, звідки воно не походить. The word of God. Слово Боже. He never said, "I'll put you on a rocking chair and pretty soon you'll be singing with the angels in heaven." І він ніколи не сказав, що після того, коли ти спасений, він посадить тебе в крісло-качалку і ти будеш співати разом із ангелами. But Paul talked about, "I fought a good fight." Але Павло говорить, що я змагався добрим змагом. I've run the race. Я біг, я біг дистанцію. I've wrestled not against flesh and blood, but against powers and rulers of darkness. Я боровся не проти тіла і крові. We were saved to do battle against the powers of the devil. Ми були спасені для того, щоб боротися із духами злоби піднебесної. There is no easy street for Christians. Немає легкого шляху для християн. And if I could speak for God, і якщо я можу говорити від Бога. And if I don't speak for God, then you got the wrong fellow up here. І якщо я не говорю слово Боже від Бога, то ви So I would say на правильному місці. I would say in my sanctified imagination. У моїй освяченій уяві. Lord, you get a lot of mail from Christians, don't you? Господи, ти отримуєш багато пошти від християн, правда? You say, "Oh, yes, I get a lot of mail from Christians." Господь скаже: "О, так, я багато дуже отримую пошти від християн." You say, "You'd be surprised the kind of mail I get." І він скаже, він напевно що скаже: "О, ти би здивувався, які листи я отримую." And I would say, "Lord, is there a return address on the mail that you get from Christians?" І я запитав би Господа: "Господи, а чи в тебе є зворотня адреса на тих листах, котрі ти отримуєш?" And he shows me an envelope and I see the return address. І він показує мені конверт, і я бачу там зворотню адресу. Christian John Foolish. І ім'я написано християнин Іван Нерозумний. Address 100 Easy Street. Адреса, будинок номер 100, Легка вулиця. Lives on Easy Street. Легкий шлях. Живе на легкому шляху. He thinks that God is up there, he'll answer every one of his prayers, and he's going to live on Easy Street. Wrong. Він думає, що він живе із Богом, і Бог буде відповідати на кожну його забаганку, і це є дуже така легка дорога. Неправильно. So God sends a letter back. І Бог відсилає ось цей лист назад. And he writes on it. І він пише на ньому. Refused. Відкинуто, незадоволено. I had to return something in the mail the other day.
Мені приходилося дещо повернути поштою назад. It was a medication I had not asked for. І це була медицина, яку я не заказував. And there were about three or four of them I already got, and they still kept coming in. І я заказав тричі, чотири, я їх отримав, але вони продовжували мені посилати. From the Veterans Administration. Від адміністрації ветеранів. Supposed to be the friend of all ex-soldiers. І я думаю, що це є друзі бувших солдатів. So I sent it back with a nice little letter. І я відіслав усе це назад із прекрасним листом. Now I have to change my doctor there. Тепер мені потрібно поміняти мого лікаря. Because any doctor who changes my medication, тому що кожного разу, коли лікар змінює мою медицину, and doesn't tell me about it, і не говорить мені про це, and I keep getting that medication till I have too many, і я починаю отримувати цю медицину до того часу, поки в мене вже її забагато, I don't want that man as my doctor. Я не хочу мати такого лікаря. I don't hate him. Я не ненавижу його. But he's not worthy of my trust. Але він не достоїн моєї довіри. You think he called me up and explained to me the mix-up? Ви думаєте, він передзвонив до мене і пояснив мені усе це замішання? He sent it to the pharmacy. Smart man. Він сказав до фармацевта, о, розумний чоловік. Oh, this Mr. Foti here is giving me a problem. Will you straighten him out? Meanwhile, keep sending him the medication. Oh, yeah? Він сказав, що це... That's why I sent it back. Тут є такий містер Фоті, який дає, який мені створює проблеми. Можете з ним розібратися. I haven't gotten any more now, because I haven't asked for him. І я тепер не отримую, бо я не прошу їх. That's just a little problem. You don't want to hear about that. Це лише маленька проблема. Вам не потрібно чути про це. You see, the scribes and Pharisees had made... added so many things to the rules and regulations that there were Hebrews who were tired of being a good Jew, especially if they listened to the Pharisees. Бачите, були євреї, які були, які втомилися від того, щоб бути дуже добрими, від того, що вони слухали фарисеїв. Let's go to point D there. Давайте перейдемо до пункту D. You see, it was so bad, I'm going to read that now, rigid, that means unyielding, Pharisees condemned picking corn to eat and healing on the Sabbath day. Бачите, жорстокі фарисеї, вони засудили учнів, котрі зривали колосся у суботу. And these Pharisees thought that they were the most spiritual of all the groups of the Hebrews. Ось ці фарисеї, вони думали, вважали себе, що вони є найбільш духовними із посеред інших груп на того часу. They even told Jesus that he should tell the people to come out some other day and get healed, not to come on the Sabbath day. І вони навіть сказали або дорікнули Ісусу, що він зціляє людей у суботу. Here's what Jesus said. Ось що Ісус сказав. He said, if your donkey falls on a ditch on a Sabbath day, він сказав, якщо твій осел він впаде в яму у суботу, you'll run out there and get him out of the ditch. Чи ти не підеш і не витягнеш його? But because a sick person gets healed on a Sabbath day, you're having a fit about it. Але із-за того, що хвора людина була вздоровлена у суботу, ви це не приймаєте, вам це не подобається. Not in Pentecostal churches, praise God. Не у п'ятдесятницьких церквах, слава Богу. But a lot of churches in this country may have so many rules, they'll make you tired of trying to obey all the rules. Але багато інших церков у цій країні, вони мають стільки багато правил, що ці правила, вони просто, ви можете запутатися в них, і вони зроблять, вони стають тяжістю для вас. You got to do this, you got to do that, you got to do the other, you got to do this. The list is so long. Вам потрібно зробити це, вам потрібно виконати ось це і поступити так, і цей перелік є дуже довгий, що робить людей хворими. Number 3. Під пунктом 3. Two disciples asked where he was staying. Jesus was staying, and he said, "Come and see." І двоє апостолів, двоє учнів запитали Ісуса, де він живе, і він відповів їм: "Ідіть і подивіться." You know, a lot is revealed by the place where we live. Бачите, багато
виявляє або показує те місце, де ми живемо, де ми проживаємо. You don't know what people are like if you see them in a store buying something because they're all dressed up, they knew they had to go out, so they washed up, this, that, and the other, and they look pretty good. Бачите, ви не можете судити або дати правильну оцінку для людей, коли ви зустрічаєте їх у магазині, тому що вони одягнені всі подібно, вони знали, що вони мають йти десь на люди, і вони вдягаються усі відповідно. If you want to know more about them, go to their house when they're not expecting you and see what you see. Але якщо ви хочете знати більше про людину, підіть до неї додому і в той час, коли вона вас не чекає, і ви побачите правдиву картину про цю людину. You see, one day, two disciples. Одного дня двоє учнів. Disciples of John the Baptist. Учнів Івана Хрестителя. Heard John say, "Behold the Lamb of God." І вони чули, що Behold the Lamb of God, taking away the sin of the world. Ви чули, як Іван Хреститель проповідував, що ось гряде ось іде Господь. So they left John the Baptist to follow Jesus. І вони залишили Івана Хрестителя для того, щоб слідувати за Ісусом. So they wanted to know where he was staying. І їм захотілося знати, де Ісус проживав. I don't know how that word staying comes across in Ukraine. Is that okay? They want to know where he was living. Where do you live, yes. Yeah. Я не знаю точно, як на українській мові звучить слово, де він жив. So he said, come and see. Він сказав, прийдіть, подивіться. Now in Matthew 8:20, point B. Під пунктом B, Матвія 8:20. Jesus said, the Son of Man has nowhere to lay his head. І Ісус сказав, що Син Людський не має місця, де схилити голову свою. Oh, I'm a follower of Jesus. О, я послідовник Ісуса. I'm a servant of Jesus. Я слуга Ісуса. I'm a preacher. Я проповідник. They may say something like, I'm a great evangelist, I'm an apostle. Вони могли щось сказати наподобі, я є великий евангелист, я є апостол. I'm a prophet. Я є пророк. And then he says, come on, I'll show you the three jet planes that I have. І він би сказав, прийдіть, подивіться, я вам покажу три літаки, яких я маю. Who is he following? За ким він слідував? Oh, let him speak for himself. He said he's a follower of Jesus. Нехай він скаже сам про себе, він послідовник Ісуса. Jesus said the Son of Man has nowhere to lay his head. Ісус сказав, що людський син не має місця, де схилити своєї голови. Foxes have holes and the birds have nests. Лисиці мають нори, і птиці небесні мають гнізда. Now you know Peter was quite a man. Ви знаєте, Петро був інтересним чоловіком. He and I are going to have some big conversations in heaven. He and I are going to have a lot of conversations. Я буду з ним мати прекрасну розмову на небесах. And if it weren't for the love of God, і якби не було у цьому любов Божа проявлена, I think he'd slap me in the face. Я думаю, що він би вдарив мене. So you pointed out all of my weaknesses, all my mistakes, all the dumb things I did. О, ти підкреслюєш усі мої помилки і усі мої спотикання. Peter, I didn't make you make this. Force you to make those mistakes. О, Петро, я тебе не заставляв робити. Don't blame me for your mistakes. Не нарікай на мене чи за свої помилки. I was trying to help other Christians not make the same mistakes you made. Я пробував іншим християнам, щоб вони не робили таких помилок, як ти зробив. One day Peter had a great idea. Одного дня Петро мав прекрасну ідею. He came to Christ. Він прийшов до Христа. He says, "We've left everything. What are we getting out of this?" Він сказав, що ми залишили усе, що ми отримуємо взамін. Mark 10:28. Let's see what we got there. Марка 10:28. Something like that. Okay. Yeah, 28. Then Peter began to say to Jesus, "See, we have left all and followed you." 28 вірш, а Петро став казати йому, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом.
And then Jesus made a promise to him. І Ісус дав йому обіцянку. And in this passage, і у цьому місці писання, he's talking about receiving a hundredfold in this time, verse 30. Він говорить про те, що у 30-му вірші про те, що не отримали в 100 раз більше. Houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions. 30-й вірш, і не одержав би в 100 раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів і братів і сестер. Now I have to bring this up because I want you to be, you know, well taught in the word of God. І чому я звернувся до того, тому що я хочу, щоб ви були навчені правильно у Слові Божому. In verse 29 there's some item there that is not repeated in verse 30. І у 29-му вірші є одна річ, яка не повторюється у 30-му вірші. And I won't even mention that. І я не буду цього згадувати. Now we know that Mark was published and written before Matthew. І ми знаємо, що Євангелія Марка, вона була написана і опублікована перед Євангелією Матфія. So when he repeats verse 30, отже, коли він повторяє вірш 30, the item in verse 29 is not repeated. Річ, яка у 29-му вірші, вона не повторюється. And if you want many more information, see your pastor. Якщо ви хочете більше інформації, зверніться до вашого пастора. All right. And Mark 10:30. Марка 10:30. It does say with persecutions. Говориться серед переслідувань. And in the age to come eternal life. І на віці наступному вічне життя. And in Matthew 19:28, і у Матфія 19:28, these who have given up everything will be ruling the 12 tribes during the millennium. Ті, що покинули все, вони будуть судити 12 племен Ізраїлів під час тисячолітнього царства. So they have a special reward. Отже, вони мають особливу нагороду. 12 tribes, 12 apostles. 12 колін і 12 апостолів. Number 4. Пункт 4. Christ's invitation to come and dine. Христове запрошення прийти і їсти. John 21:12. Івана 21:12. I'll find that in a minute. Jesus said to them, "Come and eat breakfast." Ісус каже до учнів: "Ідіть, снідайте." Yet none of the disciples dared ask him, "Who are you?" knowing that it was the Lord. А з учнів ніхто не наважився спитати його: "Хто ти такий?" бо знали вони, що Господь то. All right. So what Jesus had prepared there in his resurrection appearance, one of them. Те, що Ісус приготував там після його появи, після Воскресіння, it was natural food. Це була природня їжа. Showing his concern for natural food for them. І він тим самим показав його турботу про природню їжу для них. In another resurrection appearance, і у іншому його з'явленні після Воскресіння, Luke 24:42 and 43, Луки 24:42-43, he ate some broiled fish and honeycomb. Він їв сам, він їв печену рибу і стільника. Стільник. He proved to them that he was human, not a ghost. Він тим самим підтвердив, що він був людиною, а не привидом. But you know, sometimes you like to go out with a friend or somebody, a good friend or relative. It's not because the food tastes better when you're with them, but
you have a time of fellowship around the food. Бачите, дуже часто ми йдемо їсти десь у ресторан із нашим другом або ще з кимось близьким, тому що не із-за того, що там є краща їжа, але із-за того, щоб мати спільність один із одним. In Luke 24:28 through 32, у Луки 24:28 по 32 вірш, Jesus tested those disciples. Ісус випробовує ось цих учнів. To see if they wanted fellowship with him. Хотів побачити, чи вони хочуть мати спільність із ним. So Jesus is inviting us to have fellowship with him. Отже, Ісус запрошує нас, щоб ми мали спільність із ним. He pretended he was not going to stop at this place. Він вдавав, що він не буде зупинятися на цьому місці. But they persuaded him to stay with them. Але вони переконали, попросили його, щоб він залишився із ними. And then it says their hearts, point D, burned within them as they talked to him, and he opened the scriptures to them. І написано під у пункті D, ми бачимо, що їхні серця горіли під час того, коли він відкривав писання для них. So the point of Jesus in this invitation, основна думка, яку я хотів би підкреслити у цьому запрошенні Ісуса, is not just to feed us spiritually, це не просто накормити нас духовно. But what happens while we are eating together? Але те, що відбувається під час того, коли ми маємо це спілкування. And in point E, і під пунктом E, 1 John 1:3, 1 Івана 1:3, it says our fellowship is with the Father and the Son. Говорить про нашу спільність з Отцем і Сином. See, go back to the chorus I mentioned before that we sang here. Давайте повернемося знову до ось цього приспіву, котрий ми співали на початку. We have made worship perhaps something that it is not. Ми зробили поклоніння з чогось, що не є дійсно поклонінням. Worship is all about Jesus. Поклоніння, прославлення є все. It's not. I hope everybody in church heard well how I sang my part in the choir or the worship group. Я сподіваюся, що усі присутні вони чули, як я проспівав ось цю частину пісні у цій або цей куплет. In the last church that I attended, і остання церква, яку я відвідував, not as a member, не будучи членом, I organized a men's quartet. Я організував чоловічий квартет. They had never had a men's quartet. Вони ніколи у них не було чоловічого квартету. They were told that they weren't ready for a men's quartet. Вони говорили, що вони не були готовими для того, щоб мати чоловічий квартет. Poor ignorant me, I said, well, man, I've been singing a quartet since I was, you know, 18 years old. Бідний я сказав, що я співав у чоловічому квартеті з часу, коли мені було 18 років. I traveled in so many cities with a quartet. І ми подорожували по різних містах із нашим квартетом. As long as they can sing bee boo ba bay, I'll teach them to sing. І як вони вміли співати bee boo ba bay, я їх брав і вчив співати. Then I said, well, I like to play a solo in church, a piano solo. І далі я сказав, що я хотів би грати соло на піаніно у церкві. I kept thinking about it. І я продовжував думати про це. I mentioned it's the brother who's in charge of special music. І я сказав, поділився це із братом, який відповідав за музику. I kept saying, not yet, not yet. І я продовжував говорити, що ще не час, ще не час. I began to ask myself the question, why do you want to play this piano solo? І я завдавав собі одне питання: чому ти хочеш грати на піаніно ось це соло? And I came to the conclusion, я прийшов до висновку. I was making the solo what I was not. Я робив із соло те, що ким я не був. It was not about Jesus. Це не було про Ісуса. It was about Pastor Foti. Це було
навколо, все навколо пастора Фоті. I would spend 2-3 hours a day on the piano. I had it all memorized. I didn't need any music. For what? I'm playing. Я проводив по 2-3 години на день за піаніно. Я знав усе на пам'ять. І я хотів показати, як добре я можу грати. Never played that solo, thank God. І я дякую Богу, що я ніколи не грав цього соло. It wasn't about Jesus. Це не було на рахунок Ісуса. It was about the fellow who lives at 209 Mansfield Drive in Camillus. Це було на рахунок людини, яка проживає за цією адресою. His initials are F. Foti. І його ініціали є F. Foti. All right, number 5 is we get ready to close here. I have to hurry up. Пункт 5, і ми приходимо до закінчення. Christ's invitation to drink spiritually, this is the same text we have up on the study sheet there. Запрошення Христа пити духовно, і це той самий текст із Івана 7 розділ. If any man is thirsty, let him drink. Той, хто прагне, нехай приходить до мене і п'є. Now what is meant by the water here? А що мається на увазі під водою ось тут? It could mean a lot of things, but I think of these things. Це може означати багато речей, але по крайній мірі ось що я думаю. John 15:3. Івана 15:3. I think we ought to read that one. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Через слово, що я вам говорю, ви вже чисті. So symbolic meaning of water. Символічне значення води. We know we use water for cleansing, for cleaning ourselves. Ви знаєте, що ми використовуємо воду для того, щоб митися, чистити. And verse 3 and 15 tells us how God does it. He does it because of the word which I have spoken to you. І у третьому вірші ми бачимо, як Господь звершає, робить це через слово, яке я вам говорив. Excuse me. It is the water of divine satisfaction. І під пунктом B ми бачимо це вода божественного задоволення. Psalm 17:15. Псалом 17:15. As for me, I will see your face in righteousness. I shall be satisfied when I awake in your likeness. А я вправді побачу обличчя твоє і збудившись насичусь твоєю подобою. You can go a long while without food. Ви можете пробути протягом деякого часу без їжі. But only about 3 days without water. Але лише приблизно 3 дні без води. It's the water of divine satisfaction. І це вода божественного задоволення. And in his prayer, which is recorded in John 17, і у цій молитві, яка записана у Івана 17:22. Verse 22, у 22-му вірші. It says that they and the glory which you gave me, I have given them, that they may be one, just as we are one. Написано, а ту славу, що ти мені, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. I remember teaching about the glory of God here. Я пам'ятаю, коли ми проходили тему про славу Божу ось тут. And there are such things as let's say lightning flashes, thunderings, a big voice. We know that. І є речі, які ми називаємо землетрусом, є блискавка, а є сильний вітер. But most of those things are recorded in the Old Testament, not the New Testament. Але більшість оцих речей записані у Старому заповіті, а не у Новому. But when Jesus speaks about glory, але коли Ісус говорить про славу, he's talking about the glory that makes us one with him and the church. Він говорить про славу, яка робить нас єдиною із ним і церквою. Just as we, the Father and I, are one. That's glory. Щоб єдині були, як єдине і ми. Ось ця слава.
Now is the time to respond to God's blessing. Тепер є час для того, щоб дати відповідь на Господнє благословення. Christ can invite. Христос може запрошувати. But we have to respond. Але ми мусимо дати відповідь. So you have heard the invitations. Отже, ми почули запрошення. A man has not made them. А людина не зробила його. Unless you want to say the God man has made them. А за виключенням, якщо ви хочете сказати, що Божа людина зробила це. You must accept the invitation. Ми мусимо прийняти запрошення. If you do that, you will have abundant life. Якщо ми зробимо так, ми будемо мати життя з подостатком. It's all about Jesus. І усе це є для Ісуса і про Ісуса. Привітайте, сестри, на тому наше служіння підійшло до закінчення. Ми ще будемо мати молитву, подякуємо Господу за те, що Він благословляв нас, за те, що Він благословив ранкового часу, вечірнього часу нас навчав, ми могли прославити Його. І давайте схилимося для молитви.